Здоровенькі були, хлопці та дівчата, слава Україні! Сердечне поздоровлення, ніг жиє Полська! Під час моєї цьогорічної подорожі по європейських містах мені вперше в житті довелося відвідати столицю нашої братньої Польщі. На мій сором, я небагато знав про Варшаву, хіба те, що зараз там перебуває найбільша кількість українців, які зустрічалися мені чи не на кожному кроці. І я відчував себе наче вдома на Подолі. Для екскурсії по Варшаві я мав усього 8 годин, які вмістилися у 12 хвилин. Тож, перепрошую, цього разу я встиг опанувати лише невеличку частинку цього легендарного міста. Насправді, я поставив перед собою завдання зробити серію туристичних челенджів, відеоекскурсів по містах, у яких мені цьогоріч пощастило спинитися проїздом. Окрім Варшави, я відвідав Гельсінкі, Тампере, Ригу, Таллін, Бухарест і фінський затишна Ювіаскуля. Але про це спробую розказати у наступних випусках. Сьогодні я хочу поділитися враженнями про Варшаву, точніше про 2 знакові площі у Старому місті. Тож у неділю 7 травня на світанку я покинув готель і почав намотувати кола по Варшаві, аби осягнути неосяжне. Але травневий дощик ледь не зірвав моє челенджування, проте я був вельми радий песикові і карколомним хмарочосом з вікна автівки. Я хотів зняти все навколо, і новобудови, і парки, і неповторну річку Віслу. Проте, коли дістався до Старої Варшави, то вже там і залишився, бо на цю локацію не вистачило б і тижня, не те що 8 годин. Тож я проїхав повз оперного театру, неподалік припаркував авто і через Сенаторську вулицю пішки потрапив на Замкову площу. Я був уражений масштабом королівського замку, затишком і духом старовини навколо, незважаючи на те, що це вдала реконструкція середньовічних будівель. Адже уся Стара Варшава під час Другої світової війни була зруйнована вщент. Як відомо, Варшава найбільше постраждала від гітлерівського фашизму у порівнянні з іншими європейськими містами. Відродження міста проходило вже у 50-х роках минулого століття, і треба зауважити, вельми органічно. Я вчергове переконався, які поляки молодці. І з такою любов'ю і розумінням збудувати сучасний європейський мегаполіс і відновити з руїн старе місто – це справжній феномен. До речі, у 80-му році історичний центр Варшави занесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, як унікальний приклад реконструкції втрачених історичних пам'яток. А це бронзовий макет старого міста, з якого у 13 столітті саме й зародилася Варшава. Уранці, звісно, у Старому місті було вельми небагатолюдно, але поступово туристичний маховик набирав обертів. Гості столиці і варшав'яни поступово заповнювали вулиці Старого міста. Аби насолодитися історичними цікавинками, смаколиками, вуличними атракціонами та атмосферою старовини. У самому центрі Старої Варшави розташована Ринкова площа, до якої сходяться 8 вулиць. З давніх давен цей майдан був місцем політичних заходів і бурхливої торгівлі. Зараз це не тільки туристична мека із готелями, ресторанами, сувенірними крамницями і архітектурними шедеврами, а також і місце, де можна просто відпочити за своїми вподобаннями. Тут можна яскраво провести час і забути про негаразди. А варшавські голуби взагалі це окрема історія, гідна повнометражного блокбастеру. Ймовірно, вже полетіли на кастинг. Чарівниця фотографіня Нача на машині часу телепортувалася з позаминулого століття і переносила усіх бажаючих у епоху зародження фотографії. Я ходив вуличками і закутками Старої Варшави і наче навіжений намагався зафільмувати кожен будинок, кожну вивіску, кожен пам'ятник, кожну цеглинку. І радів з того, що дитинча. Тож раджу, коли будете у Варшаві, обов'язково відвідайте старе місто, і ви не пожалкуєте. Та ще була численна купа рекреаційних спокус, але я економив час, бо дуже переймався, що не встигну закарбувати чогось важливого. Якщо, наприклад, зупинюся на зайву хвилинку, аби більш ретельно дослідити чергову цікавинку. Та ще моя жахлива англійська і незнання польської не давали змоги розвернутися на повну туристичну міць. Отож висновок. Вчитиму англійську щодня хоча б по 2 години.
До сих пір кусаю лікті, що не закарбувався на старовинному дагеротипі. Що ж, в мене все попереду, опаную англійською гайда на фотосесію. Чарівність і краса старої Варшави заворожували, і хотілося пожити тут місяць чи хоча б тиждень, але у моєму розпорядженні залишалося тільки 3-4 години, і геть не можна було зволікати. Проте я на хвильку зупинився біля чудового вуличного актора. Він привертав до себе увагу усіх перехожих і неабияк підіймав їм настрій. Я теж був розвеселився і навіть забувся, що в мене обмаль часу, та це було того варте. Жодна відеокамера не може передати тієї сюрреалістичної атмосфери, коли усе навколо рухається, і лише один чолов'яга наче скаменілий. Та геть ніби нічого не робить, проте це неймовірно привабливо. Врешті я теж не утримався і кинув лицедієві у скарбничку євромонетку. І він подарував мені невеличкого, але вельми виразного брейк-денсу. Проте мені треба було рухатися далі. Бо коли я почув всі звуки, то згадав, що геть забувся зайти до королівського замку. Як гарно, що лицарські судьми вчасно нагадали про цей екскурсійний пробіл. Та наче запрошували до королівського маєтку. І коли я зайшов у двір замку із цілим каскадом палаців, то зрозумів, що цей об'єкт вартий, звісно, окремого багаточасового історичного серіалу. Але сьогодні в мене було на все про все кілька хвилин. І я знову повернувся на замкову площу, звідки почав свою одиночну екскурсію. Але не впізнав її, бо тут вже наповну вирувало туристичне життя. Я вирішив у наступний візит до Варшави взяти із собою усю родину і обов'язково сфотографуватися із цим фентезійним велетнем. Звісно, я відвідав сувенірний магазинчик, де можна купити на пам'ять шкатулку зі старовинними мелодіями. Проте мене більш привабила чарівна музика, яка з шармом створювала атмосферу давнини. Що там казати, казка та й годі, ото б слухав би і слухав, навіть захотілося повальсувати трішки. Бо я дуже був втомився за цілий день і вирішив просто насолодитися музичним підстопом. Музика надихала, і я швидко відпочив та знову почав закарбовувати все, що кидалося в очі. Я відчував, що моє фільмування подекуди хаотичне, тобто, що бачу, про те й співаю, але, як то кажуть, життя туриста як дишла, куди повернеш, туди й вийшло. Але мені здавалося це цілком істотнім. Але вінегрет іноді теж неабияк смакує, особливо з гірчичкою під оселедця. А от пухнасті аніматори трохи йшли ніби у розріз із стилістикою старого міста, проте можна було відчути себе у безхмарному дитинстві. А за моєю спиною, до речі, починався вуличний концерт. На превеликий жаль, я не музичний продюсер, а те б обов'язково підписав би із цими хлопцями контракта. Я лише самотній турист, якому треба поквапитися, адже мої 8 годин, відведені для перебування у Варшаві, добігали кінця. Вечоріло. І звідусіль до старого міста сходилися люди різних поколінь і вподобань. Назрівали масові недільні гуляння. І, здається, у старій Варшаві усе найцікавіше тільки починалося. А мені, як то кажуть, вже треба прогрівати двигуна. І я із болем розумів, що, мабуть, доведеться іншим разом повною мірою вкусити усі ізюминки вечірньої Варшави.
А також сходити у музей, посидіти у кав'ярні, а може й завітати до ресторану, або бодай пострибати гопки у нічному клубі. Та обов'язково сфотографуватися із совою. А ще мені дуже кортіло навчитися сидіти, як оцей пан, та я вже почав тренування. Та найбільше засмучувало, що я не встиг побувати у жодному костьолі, які у Варшаві просто неймовірні. На жаль, безліч цікавого і корисного залишилося поза моїх фізичних та часово-просторових можливостей. Проте, все, що встиг, як то кажуть, то встиг. От трясся назнімав 8 годин відоса і потім місяць монтував. І те, як то кажуть, котові на сметану. І все якось було у гарному сенсі, перепрошую, душевно, по-домашньому, що мені геть не хотілося їхати з Варшави. Кортіло таки затриматися хоча б на день, або на кілька годинок, але справи гупали у барабана. А вже ж мені треба було повертатися додому у рідний Київ, проте частинка мого серця назавше залишиться у Варшаві. Тож у мене є заповітна мрія повернутися у гостинну польську столицю. Обов'язково повернутися після нашої перемоги і погуляти, де душа забажає, та зняти повноцінну фільму про усі визначні урбаністичні цікавинки і пам'ятки старовини. Я вже навіть приготував валізу для сувенірів та святкового кашкета для фото із совами. От, мабуть, усе. Цікаво було б дізнатися, чи вдалося мені виконати свій 8-годинний туристичний варшавський челендж. Тож коментар, підписку, вподобайлик та дзвіночок сприйматиму за подарунок. Щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Нех жиє Полська! Ще Полська не згинула! Па-па, побачимось! До відзення! А до Києва їхати ще 800 кілометрів.